Новини, події, факти. Про найцікавіше із життя району вже за мить в Жасмінінформ. На календарі 22 квітня, субота, в студії Анжела Гушан. Вітаю вас. Минулого тижня міським головою було ініційовано зустріч представників депутатського корпусу та виконкому з керівниками шкіл, дитсадочків та закладів позашкілля Жашкова. Участь у зібранні взяла не лише адміністрація закладів, а й представники батьківських комітетів. В ході розмови учасники зустрічі визначили питання, які потребують нагального розв'язання. На стадії вирішення, зокрема, знаходиться питання електропостачання мікрорайону «Цукровий завод». Нещодавно тут було знеструмлено близько 500 дворів, тому числі й дошкільна установа. Проблема назріла давно, а вирішення її залежить від багатьох факторів. Через того, на сьогоднішній день, наскільки відомо, що прийнято було рішення сесії про будівництво повітряної лінії, повітряно-кабельної лінії 10 кВт, заміною силового трансформатора. А це в Цукровому заводу? Так, це ми говоримо за третій дитячий садок «Сонечко». Тому що на сьогоднішній день електропостачання залишається таке, яке воно залишається. І коли вже було, висловлювалося це питання, то дійсно воно там є і воно поки залишається гостро. Сесія виділила кошти, зараз проводяться роботи по виготовленню проектно-кошторисної документації, погодження. І хотілося, щоб ну, з нашої сторони також Жашківського РЕМу приділяється там маса уваги і спільно з вами там і спільно з Бужинкегеном зараз вирішуємо питання більш-менш безперебійне, більш-менш якісне електропостачання, в тому числі і дошкільний заклад. Тому що ми тоді спілкувалися із районною, спілкувалися із завідуючою, коли було пошкоджено обладнання. Обладнання споживача, не наше обладнання, а заручником ситуації трапився дитячий заклад і споживачі. На сьогоднішній день це питання електропостачання вирішено, але люди зверталися на гарячі лінії, ми до цієї пори ще проводимо розслідування і відписки. Через то також залишається густо, завідуюча, можливо, не все. Я розумію, що жінка, можливо, технічних питань вона там не орієнтується. Але що електропостачання також там на сьогоднішній день залишається болючим, гострим і поки що, можна сказати, не вирішеним. От повірте, по цьому заводу ми йшли 8 років до цього результату. І аж тепер тільки при теперішній каденції, при теперішній ситуації, при теперішній законодавчій базі ми тільки прийшли до того, щоб вирішити його в правовому полі. Я дуже дякую всім депутатам, які проголосували. А що, на превеликий жаль, інвестиційна програма 16-17 року не попав цей об'єкт, а люди залишаються людьми. Звичайно, ми і сьогодні йдуть свята, а питання залишається на шиї міського голови, а й районного керівництва Миколи Олександровича і нашого, щоб люди мали електропостачання. Кожен із керівників установ нарікав на численні проблеми, пов'язані із ремонтом приміщень, благоустроєм територій та навіть культури поведінки жашківчан. У нас є, наприклад, 4 роки, тому що вони такого віку, що їх вже треба зробити чистку. Звичайно, у нас велика зала наша, яка не потребує ремонту, але я розумію, що це доволі великі кошти, але хоча б для початку не треба замінити вікна в актовій залі і двері. Тому що це конче необхідно. Вони ще стоять ці старі вікна, де випадають вже і шибки, і всі, хоча б для того, щоб ми могли зберегти покої, і все, хоча б для цього. Ну і звичайно, звукопідсилююча апаратура, без якої ми не можемо працювати, де ми задіємо і всі школи, і все таке інше. Загорожа дитячого садочку. У нас виходить, що дитячий садок знаходиться в такому місці, що він як прохідний двір. Оця зупинка паркова, туди люди виходять і йдуть на вулицю Суворова і за парк, всі через дитячий садок, всі. Вулиця Паркова і от там далі йдуть до ставка і в паркову зону, всі через дитячий садок. І на велосипедах діти, і на мопедах, і на всьому, тому що іншої дороги туди пройти нема. Це найкороткий шлях. Такої як загорожі, ви там були, ви бачили, воно вже все поржавіло, воно ламається тільки дотиком руки, оті всі прутики. Воріт нема, хвірток немає і виходить, що хто хоче, той заходить в той дитячий садок. А це діти, пісочниці, там і гуси випасають, і кури випасають. Не уминули в ході обговорення і питання фінансування навчальних закладів. Донедавна жашківські дитсадки знаходилися на балансі міської ради. У 2015 році, відповідно до Закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності та до вимог нового податкового кодексу, дошкільні установи передано на баланс районної ради.
А дискусії щодо цієї ситуації не вщухають і досі. Минулі роки ми міською радою виділяли орієнтовно по 20 тисяч гривень на кожен дитсадок для поліпшення матеріально-технічної бази, для покращення інфраструктури їхньої, не для заробітної плати, хоча був один момент, що ми виділили близько 140 тисяч для заробітної плати працівникам дошкільних навчальних закладів, пішли на зустріч, хоча це неправильно, тому що скрізь законодавство і податковому бюджетному кодексі прописано, що заробітна плата є захищена стаття, нероносія захищена стаття, і вона повинна фінансуватися з державного бюджету. Це є закон. І щоб не було у нас таких от колізій, що міська рада фінансує, а управляє об'єктом і дитячим садком відділ освіти, який підпорядковується райдержадміністрації. На цьому ґрунті в нас виникали навіть судові спори. І внаслідок того, що хтось не додивився якийсь кадровий завідувач кадрами, там не догледів, що потрібно було правильно оформити документацію. Ну чому так? Це несправедливо. Якщо люди керують, значить це має бути фінансуватися. І я довів депутатам, що справедливо це має бути в одних руках, на що сьогоднішній день і виконано, і все це має працювати. Та це лише вершина айсбергу. Проблема із фінансуванням навчальних закладів стоїть гостро, особливо, що стосується господарської частини. На сьогоднішній день відділом освіти 22700 борг перед загальними платниками. Що 28700? Це 28700. Витрачка відкидне число 8174, за водопостачання 381, водовідведення 860, 1 гривня і вивіз твердий побутових 16352. Тисячі. Загальна сума 28570. Микола Олександрович може писати слісаря, який проб'є трубу. Але ліцензовані послуги, які здійснюються згідно договору, тому це організація, яка платить зарплати, яка платить податки на рахування, це все офіційно. Може починати з того, що давайте відділу освіти виділимо кошти на погашення боргів за комунальні послуги. Це слушна пропозиція, але ніхто з завідувачих закладами, директори школи цього не скаже, це має сказати представник відділу освіти. У 2015 році вийшла зміна до законодавства у податковому і в бюджетному кодексі, де у нас забрали ПДФО у місті, а це цифра, яка рівнозначена нашому сьогоднішньому бюджету. 22,60 мільйони. 22 мільйони, вибачте. Я уточню, 24,500. 24. Тобто нас їх забрали і віддали в район. Сказали, що вони мають фінансувати садочки і школи. Плюс їм із бюджету державного дається цільова освітянська субвенція, яка в цьому році має забезпечити 100% повністю заробітну плату. Ну то чому ми питаємо, якщо люди приходять і говорять, що нема того, того і того. Мабуть, трошечки треба читати цифри і дивитися, куди йде наше ПДФО. Як рахується субвенція? Ну тут треба, це дуже глибока проблема. Будівлі шкіл і дитсадків, вік яких сягає подекуди більш ніж півстоліття, потребують реконструкції, як і системи комунікацій. По школі взагалі повинна бути державна програма по заміні баси кредитом, тому що школам за 50, вони вже висипаються. Якщо говорити про тепловий режим школи, то дякуючи сторожуку, там у нас все добре, у нас деякі кабінети 23 градуси мають. Але знову ж таки, батьки не мають змоги поміняти ці вікна, вікна забивають там якимись льйонками. Ну теж це школа, це нормальний заклад, такого не повинно бути. Тому звичайно, що це першочергове завдання заміна вікна. Інше питання це будували спортзал. Тож Микола Олександрович, ми вже до нього вже учився в тому, що ці нечистоти, які в нас там є. От вони постійно переконують, то школа за тиждень треба кожен тиждень чистити цю каналізацію. До Віталія Івановича звернувся, він каже, вирішуй проблему, тому що я тобі вже не дам тих гарантійних листів. От тому вже в такому екстреному режимі вже закрили ці туалети внутрішні, тому що таки порушуючи законодавство, тому що людина повинна ходити в внутрішній туалет. От тому дуже гостра ця проблема. Зійшлися на тому, що подібні зібрання, а також участь освітян у засіданнях сесії та виконкому дозволять ще більше пролити світло на потреби навчальних та дошкільних закладів. Якщо розглядається ваше питання, то будь ласка, приходьте, щоб ми могли задати запитання. Бо буває, от розглядає виконком чи сесія якісь питання, і немає кому задати. От просять виділити там 200 тисяч,
А на що? Ми не можемо знати, на що вони вам. Ну, для чого? Куди ви їх використаєте? Тому, будь ласка, якщо розглядається ваше питання, ви приходьте на виконком, на сесію. Ми йдемо на зустріч, і я думаю, що будемо розглядати там максимальну позицію. Під час зустрічі говорили не лише про проблеми, а й перспективи взаємовигідної співпраці міської влади та закладів освіти. Наша школа для геніолі – це дорога до кладовища у комунальній місті Бутубігер. Ми не раз надавали допомогу при вбиранні всієї вулиці. Якщо нам допоможе комунальне господарство, надасть нам вапно, хоча на школі нема вапна. Ми допоможемо з побілкою дерев, наприклад, при вбиранні вулиці на наступному тижні. Якщо ми зв'яжемося, ми можемо допомогти, от таку школу зробити. У міськраді визнають, наразі із фінансами сутужно. Та відповідальність за належні умови для навчально-виховного процесу, комфорт та безпеку дітей з себе не знімають. Допомагатимуть по можливості. Депутати зобов'язалися дослідити проблеми навчальних закладів, а при необхідності міськрада залучатиме фахівців для визначення шляхів вирішення нагальних питань. Днями жителі Олександрівки вшанували пам'ять Степана Мануїловича Драгана, встановивши на його честь пам'ятник. Степан Драган присвятив 40 років свого життя розбудові села. Його знають як чудового управлінця і господарника. Цьогоріч виповнюється 10 років, як перестало битися серце Степана Мануїловича. Наші сім'ї дуже дружили давно. Благодаря нашим жінкам вони вчителювали, то на курси разом в Черкаси їздили. І так познайомилися, дуже часто їздили в гості, понімаєте. Це дуже була хороша людина, душа хороша. Характер такий, знаєте, спокійний, простий чоловік. Не треба було підбирати якогось ключа там до нього, понімаєте. Дуже приємна людина. Він ну, підняв це село на ноги. 40 років пропрацював, понімаєте, скільки сили віддав. Ми з ним працювали 30 років. Я в банку працював, а він, так сказати, головою колгоспу, і ми мали тісні контакти з ним. Якою він був людиною? Прекрасною, обов'язковою, значить, доброю і серйозною. Ніколи слів на вітер не кидав і виконував те, що пообіцяв, те виконував. Високоорганізований, обов'язковий, вимогливий. Таким, за словами рідних і друзів, був Степан Драган, котрий у свій час працював головою колгоспу. Він сповна віддавався роботі, а надійною підтримкою для нього була дружина Ганна Степанівна. Бути дружиною такої людини було важко, але разом з тим я задоволена цим, що я була поряд з такою людиною. Не любив людей, любив праці, любив життя. Трудовий день починався о 4-й годині ранку. Були діти малі, вони мене часто запитували, мама, де наш тато? Вони вставали рано, батька не було, і лягали, батька не було, бо він все трудився. Бувало всього в сім'ї, але бували такі випадки, якесь непорозуміння, він завжди обдумував, а після того мене навіть просив пробачення, якщо в чомусь був неправий, пробач мені, казав на мене мамці. Уділяв уваги, але дуже мало, бо він весь віддавався роботі. А вже коли був на пенсію, оце тоді розкрилася його доброта, його всі добрі риси, бо всю відповідальність за сім'ю він поклав на себе. Вшанування пам'яті колишнього керівника господарства – це те, чим можуть віддячити олександрівчани Степанові Мануїловичу за його невтомну працю. Під час головування Драгана Степана Мануїловича село почало відбудовуватися. Було проведено електрифікацію, збудована школа, дитячий садочок, ФАП, магазини, перебудовано зі старої школи сільський будинок культури, побудовано адмінбудинок, будинки для спеціалістів, збудований комплекс тракторної бригади та товарно-молочної ферми, млин, олійня, хімсклад, сільська пекарня. Грунтові дороги покрили твердим покриттям. Було проведено водопостачання, встановлено дві водонапірні башні, закуповувалась техніка на тракторну бригаду. Дякуючи Степану Мануїловичу, його нелегкій праці, наполегливості, наше село, найперше в Жашківському районі, було газифіковане. Я як перший раз сюди приїхав, ну ви представте, що кроме резинових чобіт не можна було. Якраз зими були такі, що, значить, слякоть така, так,
Та думаю, 15 людина, куди він попав і що, що він тут буде робити. Дороги не було, школа старенька, він залізав в борги, він брав кредити, але він будував. І школа, і дитячий садок, і дороги. Скільки лісу ми привезли? Десятки вагонів. А скільки комісій, де Ровенщина, де Бабан... В общем, самотужки свої люди все зробили. Дорогу не одне місяці, а от Жашково до самої Олександрівки. І по всій Олександрівці пішли. Він учив не по підручнику, а за принципом «делай, як я». Дуже хотілося, щоб воно ніколи не забулося. І дорога на Жашків, і поливну систему, і ферми, і бригади. Це десятки будинків збудованих, сотні. Половина села збудована. Перше село в Жашківському районі, бідне, найбідніше, неперспективне, як тоді говорили. Олександрівка було газифіковано. Людиною, якою скільки б не робив, хотілося робити ще. І ми знову будемо ставити, і будуть вони стояти сотні років. Ті пам'ятники будуть нагадувати нам про людей, трударів. Трударів кожного дня, яким був Степан Драгун. Виготовлення, встановлення пам'ятного знаку взяли на себе сільська рада та місцевий товаровиробник. Місце для пам'ятника підготували просто в центрі села. Прославляється і освячується пам'ятник цей, окроплені водою цією свяченою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сам, не знаючи того, навіть після своєї смерті Степан Драган зумів згуртувати сельчан навколо єдиної мети – відроджувати і розбудовувати село. І його слова перед смертю сьогодні звучать, як ніколи, актуально. Я дивлюсь на нього, ви розумієте, ну сидить людина в траулі, не можна впізнати, чорний та темний. Я ніколи його не питав нічого, а це, ну я вже не видав, а встановний. Розкажіть, будь ласка, ну що таке, чи ви в траулі в такому сидите? Анатолій Павлович, в село прийшла хунта, роздерибанить, тягають наліво, направо. Я ходив, я бігав, я літав, я їздив, я по Христі собирався в колгосп для села, для людей. Все, як тут під Христом. Якби ви тільки знали, як мене болить душа. Ну, я йому казав, Степан Мануїлов, ну не рвіть свою душу, ну ви ж вже не при ділах, ви ж нічого не зміните. Він каже, ну не можу, ви розумієте, не можу, мене рве на шматки. Від усіх працівників, від усіх жителів села низький уклін. Хай буде йому земля пухом. Ми будемо старатися повнити, щоб там не було. Його ідеї, життя, як то кажуть, підтримувати. Будемо боротися так, як він боровся. Ночами не спав, працював. Пам'ять про шановного Степана Мануїловича заключається в тому, що крім тих доріг, крім ферм, крім того всього, що він зробив, основне, що він залишив, це частину душі в кожного жителя села. І в цій душі закладається все те велике, що він людям передав. Це відповідальність, це скромність, це працьовитість. Двері нашої контори, особисто мого кабінету, завжди відкриті. І зробимо все, щоб село Олександрівка було достойне пам'яті про цього чоловіка. Дуже велика йому шана, тому що це дійсно був керівник з великої букви. Під його керівництвом почалася розбудова села. Слава Богу, що в нас не розвалили нічого за час навіть правонаступників уже Степана Мануїловича і колгоспу України. В нас також закуповується нова техніка, працюють інвестори, допомагають. Є співпраця хороша. Я думаю, при згуртованості громади буде й далі хороша співпраця.
Пішов із життя і ще один порядний, мудрий чоловік, знаний і шанований аграрій, велика, хороша людина Станіслав Никифорович Жарун. Він був одним із великих аграріїв свого часу. Його по праву можна назвати аксакалом сільськогосподарській галузі. І попри те, що він уже давно відійшов від аграрних справ, продовжував щиро вболівати за сільське господарство країни та району зокрема. 18 квітня його не стало. Здавалося б, ще у листопаді місяці наша знімальна група спілкувалася зі Станіславом Никифоровичем. Гостинний, активний, усміхнений, говіркий. В очах легкий смуток та віра у краще. У словах – невичерпна мудрість прожитих років. У далеких 90-х минулого століття на своїх плечах Станіслав Жарун ніс нелегку ношу – управління господарством та життям усього району загалом. Аграрній сфері, проблемам села він присвятив усе своє свідоме життя. Взагалі кількості, скільки років у мене стажу? А, напевно, я вже забув, як посчитати. 46 чи 48. Я в 60-му році кончив технікум тальнівський. Мене направили на Херсонщину на роботу. Там я працював півтора місяця бригадиром. Назва була смішна. Назвали мене бригадиром по кавунах. Бо потрібно було, якраз цей період був, кавуни збирали, і відправляти треба було і на вагони, і на баржі, і все. То це в мене була задача люди, і оце кавуни відправляли. Півтора місяці поотправляв, побачили, що щось можу робити, то зробили агроному на відділенні. Ну і там попрацював, потім пішов в армію, потім після армії на Кубі 2.5 роки майже пробув. Прийшов у Звенигородці, 20 років проробив в райкомі комсомолу. Потім вчився в Києві, потім в райкомі партії, потім такий був експеримент єдиний на Україні. В Молдавії вони працювали, молдавани тоді, тепер, а в Україні був єдиний експеримент – Рада колгоспів, ну, типу, як колишня МТС була. Ну, я пропрацював, по суті, майже 4 роки там. Це була школа, яку, ну, я кажу, що я, напевно, ніде б її не пройшов, щоб я там працював. Як не було тижня, щоб не було 4, 3, 5 забастовок. Ну, можете представити, 26 хазяйств, зарплата в одному місці. Її попробують, це зараз вже можна, там, банки, карточки і тому подібне. А тоді як? Ніяк. Там зарплата. Відомості. Відомості, відвезти, там пограблять, там ще, ну, таке було все. Не знаю, як там зарплату, там неправильно вчитали, там обдурили, там провоцірували, провокатор знайшовся. І кожен день якийсь оце, кожен божий день якісь мітинги. Попав був в опалу тоді в Звенигородці. Не схотів іти в обласне управління першим замом. Так мене чуть не кончили, що я не підчинився. А потім через півроку в Кам'янку забрали головою райконкому. От. Поробив я не встиг поробити в Кам'янці півтора року. В Жашків перевели, теж в райком партії. А потім в управлінні пішов, коли з 91-го року замначальника, потім начальник. І до пенсії оце мучив це сільське господарство, і вона мене мучила. Це людина, що жила життям усього району, але тільки не своїм. Мріяв підняти і прославити аграрну Жашківщину. Станіслав Никифорович Жарун віддав усього себе на легкій справі, бо ж щиро прагнув поліпшити життя земляків, життя селян, життя рядових працівників. Сьогодні його вже немає з нами. Залишилися лише архівні відео, фото, спогади близьких і рідних та добрі справи. Його нескінченні добрі справи і мудрі, щирі настанови. Є така поговірка розумна. Якщо щось строїть, то не треба спочатку ламати. Треба построїти щось, подивитися, що воно до чого, а потім ламай старе. А в нас наоборот пішло. Поламали старе, а нового такого нічого не придумали. Добра, здоров'я всім бажаю, щоб витерпіли весь цей етап, оцей такий важкий, і щоб всім трошки було краще. 18 квітня на 76-му році обірвалося життя великої людини.
поправу заслуженого та видатного діяча в сільськогосподарській галузі. Станіслав Никифорович Жарун. Людина слова і справи. Вічна пам'ять. З 10 по 24 квітня 2017 року у читальній залі Жашківської центральної районної бібліотеки проходить пересувна виставка «Люди свободи». Матеріали для виставки «Рухавки» зібрав Український інститут національної пам'яті. Проект ілюструє життя і діяльність 26 українців, котрі своєю працею, творчістю, радною боротьбою наблизили до реальності ідеї незалежності нашої країни. Ми вас запросили сьогодні на відкриття виставки, яка називається «Люди свободи. Гаранти незалежності», яка організована в рамках 100 років боротьби за незалежність України. Всі вони об'єднувалися тим, що вони боролися за незалежність і свободу нашої України. Їх всіх катували по-різному. Когось морально, когось фізично, в тюрмах, таборах. Багато хто з них поклав своє життя на жертовність України. Виставка починається із першого ідеолога українського націоналіста Миколи Ніхновського. Далі йде і Євген Коновалець, і меценати Євген Чікаленко, і Василь Чучупак, Холодноярська республіка. Він, до речі, помер, загинув досить молодим. Це Чигиринщина, ви знаєте, Холодний Яр, село Мельник, і тільки з одної сім'ї на жертовність України поклали своє життя 5 синів. Виставка завершується наймолодшим учасником, який трагічно загинув. Учасником, який був на Майдані, який загинув 18 років, це Назар Войтович. Подивіться, які очі цього молодого. Виставка «Люди свободи» мандрує всією Україною. Мета проєкту – зацікавити громадян історією здобуття незалежності та визначними постатями України. Що де Міхновський? Ми згадували на уроках історії з 10 клас. Правильно, він очолив збройний виступ самостійників, а за яких обставин? Це підписання другого універсалу. Да. Тобто Центральна Рада 3 липня 1917 року підписала другий універсал і зробила крок назад у досягнення автономії України. Це не сподобалося Міхновському, і він на чолі своїх однодумців зробив збройний виступ, але Центральна Рада придушила цей виступ. Тобто Микола Міхновський, і ще він написав свою брошуру, яка отримала назву «Самостійна Україна». Тобто «Самостійна Україна» брошура, і ось він безпосередньо не входив до найпершої партії України. А яка перша партія України в Надніпрянській країні? РУП, Революційна Українська партія. Тобто, але він для них написав брошуру «Самостійна Україна». Тобто він там говорив, часи вишиваних сорочок закінчилися. Тобто він мав на увазі, що потрібно вже радикально відноситись до незалежної України. Це художній графік. От який в українській повстанській армії малював, ось тут навіть є графічне зображення, і він допомагав, дуже піднімав дух бійців, воїнів. Так, бачите, це графіка, це його твори. Так, да, він не зброєю, він саме різцем і пензлем піднімав дух вояків проти більшовиків. Ось, наприклад, якраз така картинка, де 11 клас навчали про українську повстанську армію, на тестах теж одного разу були. Тобто така форма воїна УПА, і там написано, що воїни слава воїнам ООН УПА, героям слова. І тут же, наприклад, така графіка, їсти нічого. Звинувачення більшовицької радянської влади у тому, що люди вмирають голодом. І наступне, бачите, це все звинувачення. Дивіться на Сибір, про депортацію говорить. Що людей з кількох, бачите, люди тікають, їх заставляють, виловлюють і до Сибіру. Так, він загинув у таборах. Тобто людина вже давно померла, а слід залишився. Так. Ну,
ноу-хау в українському законодавстві, покликане боротися з корупцією в державі. Електронні декларації, мабуть, з добрий місяць, якщо не більше, у ЗМІ тільки й те робили, що обговорювали шалені суми готівки невідомого походження на руках у депутатів Верховної Ради та високопосадовців країни. Проте, схоже, далі розмов справа не дійшла. Принаймні, про те, що когось десь притягнули до відповідальності за незрозуміле походження майна, не було чутно. Натомість із 2017-го електронне декларування стало обов'язковим і для тих, кому високі доходи можуть хіба що снитися. Згідно закону про запобігання корупції, усі працівники органів місцевого самоврядування та депутати рад різних рівнів мають заповняти е-декларації. Електронне декларування майна. Здавалося б, важливий крок на шляху до перевтілення України у справжню європейську цивілізовану державу. Усе б нічого, якби не деякі але. Сама процедура заповнення електронної декларації та недоопрацювання у програмі, що і викликало масу обурень та невдоволень з боку декларантів-новачків. Дешевше і лучше покинути це з депутатства. Я знайшов в інтернеті урок. Я знайшла ось, це я його, цього депутата, жена. То ми ось зробили ключа, і я зайшла у інтернет, щоб цей зависляна повністю ця програма. Вона зависляна ця програма повністю, 3 дні. Ми її не відкрили. Ми зробили електронного ключа, ми не зайшли. Ноу-хау від держави у вигляді е-декларацій, мабуть, не зраділи у жодному селі країни. Принаймні, на тих сільських територіях, де телерадіокомпанія «Жасмін» проводила опитування, таких не знайшлося. Зробили ключа, все як положено. Зайти як правильно, постійно зависано. А з другої сторони, яке сільський депутат, які має доходи? Що це вони придумали? Я цього не розумію. Вони там в Верховній Раді отримують мільйони, свої бізнеси, своє все. Тут на своїх началах, як будь-то піддержати вулицю, село, якісь ці питання обговорити, щоб воно було все нормально. А доходи які? То легше скинути це депутатство. Я думаю, що виходить, дали декларацію, сказали ключа і робіть, люди добрі. Добре, що в них є інтернет. А як немає інтернету, що робити? Як старші жінки, чоловіки. Треба збирати цих людей, щоб хтось вчив. А я кажу, що в Жашкові самі не знають, дівчата не можуть нічого об'яснити. Ну, от припустимо, серед депутатів є люди похилого віку, які навіть не можуть допомагати. Правильно, да, вони не можуть, да. Їм треба чимось допомогти. Я не знаю, я дивився, в інтернеті є відеоуроки, як, але що я ще, в принципі, так, якщо вони там... Вони є, тільки вони зависляні, вони не продовжуються. Ти кажеш, що сама база зависля. База, і ці уроки, відеоуроки. Я скачав, тільки на мобілку зараз уключу. А візьми ти здай по цьому відеоуроку, і раз ти так от 2 ячеечки заповнив і зависає повністю. Що все повинна влада районна, я думаю, що якось сприяти цьому, а не просто дати сказати, депутати, є закон, і ви це повинні робити, і все. А не напишете, то буде штраф. А дійсно, вони кажуть, депутати, нам легше написати заяву, сказати, що я не хочу ні писати і не хочу бути депутатом, бо вони ж за це не отримують ніякі кошти, правильно? А тепер ще їм зобов'язали ще, ну аби там було 5 граф і 5 галочок поставити, а там же ж треба видно так, а ще далі йде ж видно якась відповідальність за це. Ну я не знаю, ну оце ж так. Люди не працюють половину депутатів, які декларації писали? Що це треба не на плечі депутатів, а чимось допомагати їм. То що не кожен депутат, є депутати дійсно, як ти кажеш, які не мають ні інтернету, які пишуть мене з помилками. Ну що робити, отак? Я не депутат, в мене жінка депутат вийшла. Справа в тому, що процедура заповнення електронної декларації тривала, відбувається у кілька етапів, ще й досить непростих. І найскладніше, як виявилося, саме заповнення. Моя думка, то голова сільської ради повинен подавати декларацію, тому що все ж таки ми... зв'язані з дуже з великими, ну як не такі великими, але з державними коштами і з коштами самоврядування, то потрібно їх висвітлювати, щоб але ж не так. Є такі дані у декларації. Ось, наприклад, у мене така ситуація, що машина продана була 10 років тому назад. Я вже забувся і куди я її продав, і кому я її продав. А вона ще на мені числиться, бо тоді по дорученню генеральному. Зараз приходиться її вишукувати через МРЕО, номера оці. Це створює труднощі. Так, дуже просто було ті роки, що ми сідали, заповняли все
у письмовому вигляді, здавали в податкову, і податкова ж та і мені ж прислала за цю машину, що в мене зараз її немає. Вони прислали, що ви не показали це. І я пишу, що вона в такому та у 2007 році була продана. І все було за такі-то кошти, я показав, такий-то номер, я ще пам'ятаю, випуску її, все. А тепер програма не пускає, наприклад, я не можу поставити номер, там, шасі номер, да? Я його не пам'ятаю, це треба, тепер мені потрібно їхати в Умань, шукати МРЕО, шукати ту людину, той паспорт. І оце в цьому дуже труднощі. Одна з найбільших проблем, з якою зіштовхнулися декларанти – це інтернет. Річ у тім, що задекларувати майно в електронному вигляді без підключення до інтернет-мережі неможливо. Я ще, наприклад, електронної декларації не подавала, тому що я таки зробила собі цю електронну підпись. Поки я її зробила, треба було поїхати, звісно, в Жошків, купити собі флешку, бо в мене її не було, цієї флешки. Купила флешку, а тепер що мені треба зібрати всі дані про свою заробітну плату, свій доход про земельному паю, аж тоді її подавати. Її подавати. Треба нам інтернет, якого в нас в селі то є, то немає, зникає. Треба ще комп'ютер мати. У нас депутатів теж не в кожного є комп'ютер, і ще треба по цьому комп'ютері вміти ним пользуватися. Так що я не знаю, як ми будемо її подавати. Оце, але ж терміни вже піджимають, і враховуючи, що ну чутно, що дуже багато є складнощів, система там дає свої якісь збої. Не переживаєте про те, що, можливо, не встигнете? Ні, я то переживаю, але я не знаю, як мені її подати, куди мені їхати, тому що, я ж кажу, з села нас комп'ютерів немає, і інтернет пропадає. Думаю, може, в Жашків поїдемо, взагалі-то ще не знаю. Хотілося б зауважити, що слуги народу у сільських, селищних, міських, районних та навіть обласних радах працюють виключно на громадських засадах і не одержують за так зване депутатство жодної копійки. Тоді як депутати у Верховній Раді за свою важку ношу служіння народу отримують непогану компенсацію від держави у вигляді ряду привілегій та чималої у кілька десятків тисяч національної валюти офіційної заробітної плати. Тому не дивно, що депутати рад найнижчого рівня обурюються та вважають, що хто-хто, а вони так точно не мають заповнювати Е-декларації. Я думаю, що електронна зовсім не потрібна. Раніше були носії паперові. Ми собі заповнили на папері, які там в нас доходи, все є. І просто і депутат розібрався, що там написано, і все. А електронна... Хай верхи там в електронні розбираються. В нас таких доходів, в нас величезних в селі немає, щоб ми їх декларували. Зважаючи, скільки є труднощів в цій електронній декларації, як гадаєте, чи не може серед сільських депутатів, наприклад, наявних, пропасти бажання на наступний раз балотуватися і брати в цьому участь взагалі? Я думаю, що, напевно, може. Тому що, я ж кажу, не кожен знає комп'ютер, не кожен навіть в депутатів є той комп'ютер. А у вас, до речі, от, зважаючи на ряд труднощів? Ви знаєте, я думаю, що, напевно, пропаде. Я ж кажу, бо оце їздити, забирати цей свій час в Жашків, шукати, де його там можна заповнити, я навіть не знаю. Я навіть не знаю, як його зараз зробити, як його заповнити, цю декларацію. Де його їхати шукати, оцей інтернет ще. Підтримують сільських депутатів і очільники громад. Для депутатів, взагалі, моя думка, що і всі депутати не потрібні, всі депутати негативно до цього відносяться, тому що багато депутатів, ну як би сказати, із простого народу, які взагалі комп'ютерів не мають і не знають ні володіння ним. Депутати, знаєте, дивляться зараз телевізор багато, і зараз телебачення наше показує центральне, скільки відбувається випадків корупції, і вони так і кажуть, що туди показують. Якщо там все буде лад, тоді хай і до нас доходять, а то почали вроді як знизу, цю знизів.
Навіть деякі депутати кажуть, що да Бог, я тут що таке, я в крайньому случаї я навіть і покину цю депутатську, складу себе повноваження. Ну я її не запомню, і в мене немає ні комп'ютера, ні ключа не хочуть відкривати. Багато я такий, будуть проблеми. Хто такі депутати сільських рад? Переважно ентузіасти, активісти, що мають за плечима чималий життєвий досвід та непереборне бажання допомогти селу, підтримати громаду. Більшість з них не мають не те, що інтернету, а й комп'ютера вдома та поняття, як працювати з цією технікою. Тому електронне декларування для них – щось із ряду надскладного неможливого. Без допомоги та підтримки заповнити її декларацію вони просто не в змозі. Можливо, якби якісь були уповноважені особи на такі, щоб приймати такі декларації, щоб допомагали людям. Ну, якось за кордоном є ж так, вирішується питання, що є орган, де людина може задекларувати, підійти там, вони і бачать доходи, і документацію цю свою особисту можна пред'явити. І показувати свої статки, свої доходи. А в наших умовах, ну дійсно, з такими перебоями інтернет працює. Не завжди можемо електронну пошту прийняти. А щоб заповнити декларацію, в селі неможливо. Самі вчора збрали ноутбук, а щоб можна було в Жашкові сісти і цю роботу зробити. От, по-перше, перебої, взагалі мережа інтернет для роботи в сільських умовах. Погано, неможливо це виконувати. Для депутатів це обтяжливо, тому що в нас є люди пенсійного віку, вони дуже далекі від цього, вони не розуміються на цих питаннях. Електронно-цифровий підпис робити теж не всі є там, скажімо, є доступ, щоб зробити, не всі є клієнтами Приватбанку, який допомагає в цих питаннях. Тобто є ряд проблем, от, які на сьогодні так загострилися, що людей воно якби зараз будоражить, турбує, люди сердяться, і на що воно мені здалося, хто це таке придумав, тобто от така ситуація. І нас воно теж відволікає від роботи, тому що 3-4 години сидіти, заповняти, зайти не можна, воно скидає робота цього сайту, тобто такі проблеми. Не оминули проблеми електронного декларування і село Острожани. От тільки там за їх вирішення взялися одразу ж на місці, не чекаючи допомоги ззовні. Просто так вже трапилося, що було кому. Та й з інтернет-покриттям острожанцям дещо більше пощастило, ніж жителям інших сіл району. Для села це стало проблемою найперше через те, що не всі володіють комп'ютером, це найпоперше. По-друге, не всіх вдома є інтернет. І по-третє, чомусь не всі вважають за потрібне це заповняти. Звичайно, на сьогоднішній день не заповнили електронні декларації лише двоє депутатів, але я думаю, що навіть до 1 квітня ми, можливо, цю проблему вирішимо. В чому проблема? В тому, що звернулися за допомогою сільської ради особисто до мене, вони трохи запізно, і останнім часом сайт не працює відповідно. Дуже часто вибиває помилка 102, або не можна зайти на сайт. Проблема в основному в цьому. До середини березня. Ми вже майже всі подали декларації, хто подав вже на цей момент, до середини березня, то тоді, в принципі, особливих проблем у нас не було. З самою першою декларацією з моєю, бо я це почала, звичайно, там були деякі нюанси, тому що це було вперше. А вже далі, коли депутати приходили, треба було надати просто їм допомогу, то ніяких питань не виникало. Свою декларацію я заповнювала порядка 3 суток, днів не можу сказати, бо це було і вночі, і коли там втрапила на сайт. Але були такі випадки, що і 20 хвилин не вистачало. Як і очікувалося, не без паніки відреагували на новину про обов'язкове е-декларування і депутати Острожанської сільської ради. Пощастило, що в місцевій раді знайшлася людина, яка на добровільних засадах зголосилася поділитися своїми знаннями та надати усю необхідну допомогу. У нас взагалі з усіма проблемами, по-перше, саме найперше біжать в сільську раду. І так як я депутатам на сесії оголошувала про те, що згідно законодавства ви маєте задекларувати свої доходи в електронному вигляді, звичайно, вони зразу ж виникло питання: ой Боже, а як? А нема комп'ютера, немає інтернету, а я на роботі, я не розумію. Тому я і запропонувала свою допомогу, що не переживайте, ми все зробимо, я вам допоможу і в такому плані.
Наталія Дядило станом на кінець березня уже допомогла заповнити електронні декларації 10 із 12 депутатам Острожанської сільської ради, плюс очільнику громади. Попри те, що ця робота не стала для неї складною та в тягар, Наталія Миколаївна також переконана, що електронні декларації мають заповняти не всі підряд, а виключно ті, хто дійсно має високі або ж сумнівні доходи. Щодо актуалізації взагалі цього питання – заповнення декларацій, то особисто моя думка, що, можливо, депутата місцевого самоврядування і не потрібно було включати в цю роботу їх. Чому? Ну, згідно задекларованих ними доходів, доходи в основному це мінімальна заробітна плата. Ви знаєте, що в 2016 році це було порядка 1200. Це земельна ділянка, пай, не більше 1,5 гектара. І, відповідно, житловий будинок, який вони ділять разом з дружиною і дітьми. Тобто, як таких доходів, які крепко впливали б на загальний бюджет держави, ну, вони не декларують, тому що їх просто немає в селі. Ще, відколи виникло питання про заповнення електронної декларації, багато депутатів говорять про те, що вони складуть свої повноваження, вони більше не будуть цього виконувати, вони більше нічого не будуть вирішувати, тому що ну, декларувати доходи мають більш високі посадовці. Ну, і проблему, звичайно, в нашій сільській раді вирішено з декларуванням, тому що з 12, ну і плюс голова села 13, тільки двоє не задекларували. Але я вважаю, що ну, про роботу сайту можна було подумати набагато краще і про те, чи взагалі потрібно декларування органам місцевого самоврядування, особливо депутатам. Незнання комп'ютера, відсутність безперебійного інтернет-покриття, необхідність зібрати масу довідок, проблеми із самим сайтом, де розміщена форма електронної декларації, створили безліч перешкод для декларантів-новачків, що не було не меншого розголосу та шуму, аніж опубліковані раніше є-декларації можновладців країни. Зважаючи на все це, для осіб, які вперше цьогоріч декларуватимуть своє майно та доходи в електронному вигляді, строк подання декларації подовжено до 1 травня. Відповідна правка була ухвалена парламентом при голосуванні у другому читанні законопроекту про внесення зміни до статті 3 Закону України про запобігання корупції. Що ж, лишається сподіватися, що так звані ентузіасти, депутати сільських і не тільки рад, встигнуть подати наболілі є-декларації. І найголовніше, у що хочеться вірити, що попри такі собі підніжки з благими намірами, декларанти не втратять бажання служити народові. Негода позначиться на врожаях. По-літньому теплий березень порадував українців та, мимоволі, вже змальовував у їх мріях довгоочікувану спекотну пору року. Квітень зруйнував усі сподівання. Південні циклони у супроводі арктичного холоду ще минулого тижня принесли на Черкащину, як і всю Україну, суттєве зниження температури, холодні затяжні дощі та подекуди вкрили землю снігом. Через значне похолодання у дитячих садочках знову вимкнули опалення, а у школах скоротили у часі навчання або ж відправили початкову ланку на вимушені канікули. Неочікувана зима посеред весни занепокоїла і аграріїв. А у найневигіднішому положенні опинилися садівники, бо ж березневе тепло привело до того, що більшість дерев зацвіло у екстремально ранні строки. Як повідомляється на сайті «Про все Черкаси.UA», проблем з яблуневими садами на сьогодні взагалі немає, вони ще не цвітуть. Так само у гарній ситуації власники горіхових насаджень. Зовсім в іншій ситуації знаходяться абрикоси, цвітіння яких ще 10 квітня на третині площ території Черкаської області співпало із заморозками. Не позаздриш також персикам, раннім сортам вишень, груш. На жаль, як заморозки навіть у 0 градусів, так і відчутне похолодання, що триває 17 квітня, малосприятливі в період цвітіння. Тому втрати будуть як від низьких температур, так і поганого запилення, говорить начальник Черкаського обласного центру з гідрометеорології Віталій Постригань.
Він також зауважує, що різкі перепади температур та дощі в період цвітіння – ідеальні умови для поширення грибкових хвороб. В першу чергу – збудника мінеліоза для кісточкових. Загалом же, як радять синоптики, запастися терпінням, адже починаючи від сьогодні, 22 квітня, розпочнеться поступове потепління разом з невеликими дощами. Щоправда, іще до 25 числа цього місяця ночі залишаться холодними плюс 1, плюс 6 та очікуються невеличкі заморозки від 0 до мінус 5. А вже з 26 квітня повернеться справжня весна. Тож, терпіння і по-справжньому весняної погоди бажаємо усім нашим глядачам. А наразі це все. Сьогоднішній випуск «Жасмін Інформ» ви, шановні глядачі, маєте змогу переглянути в повторі у понеділок о 9 ранку та о 19.30 в вечірньому ефірі, а також на нашому офіційному сайті jasmin.tv. Залишайтеся з телерадіокомпанії «Жасмін», адже ми працюємо для вас. З вами була Анжела Гушан. Нехай у вашому житті буде побільше позитивних новин. На все добре!